Ліга українців Канади та Ліга українок Канади відділи Етобіко провели в Торонто громадську зустріч із координатором волонтерської мережі «Вільні люди» Сергієм Кузаном, добровольцем АТО, командиром роти батальйону «Айдар» Назаром Волинцем та директором Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА доктором Ігорем Щупаком. Надзвичайно важливо те, що відбувається на фронті. Але не менш важливо те, яку роботу проводять з людьми. Тому що якщо людей обдурили, якщо неправду їм зробили правдою, якщо у них є викривлення бачення того, що відбувається, то вони і постали на сторону зла. Якщо ви звернетесь до москвичів чи пітерців, 85% і чи українців у Москві, чи росіян, чи євреїв будуть мати пропутінські погляди, імперські. Російській пропаганді вдалося переконати, що влада Путін з одного боку і батьківщина Росія – це одне і те ж. І якщо хтось критикує режим, якщо хтось критикує преступну злочинну політику, то це значить русофоб, це значить не патріот, це не росіянин, тому складаються списки нелояльних Росії громадян. І коли підрозділи спецназу російського захоплювали адміністративні будівлі, вони спиралися на бабусь і дідусів. В нормальних країнах старі мудрі люди, вони зберігають мир і спокій. Вони роблять так, щоб не розпочалося війни, кровавої війни, ворожнечі. На жаль, радянські пенсіонери, велика їх більшість, вони кричали, нам потрібна російська пенсія, і ми хочемо до Радянського Союзу. Навіть не до Росії, до Радянського Союзу. І ці пенсіонери, вони забезпечили те, що легше було захопити ці території, і вони зараз жорстоко покарані. По-людському їх має бути шкода. Але ми шкодуємо весь український народ, який через цю недолугість і недалекоглядність цих старих, він страждає зараз, і гинуть його кращі сини. Більше 3 мільйонів українців. Вони стали заручниками тої окупаційної системи. І ви знаєте, є такий закон, як тільки, це в історії завжди так було, як тільки якась територія, вона підпадала під більш-менш тривалу окупацію, то спрацьовує той синдром заручників серед абсолютної більшості, які мають якось виживати. Більшість з них, з тих 3 мільйонів, вони вже думають, їм абсолютно байдуже, будуть там чи росіяни, чи українці, чи марсіани. Вони хочуть, щоб закінчилася війна і щоб були якісь нормальні умови для життя. На сьогоднішній день в Україні понад 2 мільйона біженців. Абсолютна більшість з них проросійські налаштовані проти України. Найбільша частина коштів, яка приходить, надаються біженцям. Так, це нещасні люди. Люди нещасні, бо вони повірили пропаганді Путіна, яка нічим не відрізняється від нацистської пропаганди. Вони нещасні люди, вони втратили все. Уявіть собі, у них немає домівки, у них немає майна, у них немає роботи, у них немає близьких, які загинули чи кудись поділися. Вони відірвані від життя, вони клянуть весь світ, вони клянуть, тим не менш, в першу чергу, Україну. І уявіть собі, коли людей одягнули, дали їжу, дали те, що їм потрібно, вони сідають до автобуса і кричать, нічого, Путін до вас прийде і вас всіх розстріляє, будьте прокляті. І з цими людьми теж треба працювати. Тому що нав'язують міфи. Міф про Велику Вітчизняну війну, про єдиний радянський народ, про відщепенців, сіоністів, українських націоналістів і таке інше. І ці міфи, вони спороджені радянським режимом, і вони розвинуті російським режимом, і розвинуті до того стану, що виникла нова квазірелігія – віра у Велику Вітчизняну війну, яка, значить, захопила всі верстви населення, в якій брали участь всі патріоти, єдиний радянський народ і таке інше. Насправді українці, євреї, росіяни чекали у більшості
приходу німецьких військ. І не тому, що вони були зрадниками, а тому, що ту владу, яка організувала страшні репресії 20-30-х років. Ту владу, яка організувала штучний голодомор 32-33 року. Ту владу, яка організувала війни, несправедливі війни проти сусідів. Її цю владу не можна любити. По Харківській, по Луганській, по Донецькій областях, які зазвичай вважаються більшовицько орієнтованими, від 20 до 40% тільки військовозобов'язаних з'явилися на військомати та на збори до армії. Від 20 до 40%, хоча було півроку для того, щоб підготуватися, хоча була відповідна радянська пропаганда, і з тих, хто з'явився, до 50% стали дезертирами. Вони не хотіли воювати за ту радянську владу. Але зміна відбулася після 42-43 років, коли з'ясувалося, що нацистська влада, нацистський режим ще страшніший, ніж більшовицький. І це усвідомили люди, які піднялися на боротьбу за свою землю, не за більшовиків, а за свою землю проти нацистів. І в цій боротьбі брали участь українці, росіяни, євреї. Але казати, що це була тільки Велика Вітчизняна війна, це неправда. Тому що Велика Вітчизняна війна велася на території своєї батьківщини тільки до 44-го року, а з 44-го до 45-го був закордонний похід. Якщо вояки УПА воювали і проти нацистів, і проти радянської влади, це що, частина Великої Вітчизняної війни? Дуже багато є запитань, але в Росії зараз впроваджується оця ідея про Велику Вітчизняну. Російські підручники нічим принципово не відрізняються від брежнєвських, а інколи і сталінських. Путін спромігся сказати таке, це було ще до початку війни проти України, що виграла б Росія війну проти Німеччини і без українців. Коли я був на Святій Землі в Ізраїлі, мої друзі сказали, слухай, тут в Натанії є дуже цікавий комплекс, присвячений перемозі у війні. Хронологія подій, Брестська битва, значить, Брестська фортеця, битва за Москву, битва за Київ, битва за Крим, форсування Дніпра. Справді героїчні сторінки, а голос за кадром, так би мовити, каже, «Этот монумент посвящен победе российского народа над немецко-фашистскими захватчиками». І Київ, і форсування Дніпро присвячено все перемозі росіян проти німецько-фашистських загарбників. А що казати про перший, другий, третій, четвертий українські фронти? Що казати про величезну кількість героїв? Що казати про вояків УПА? Починаючи від середніх віків, як кажуть, руські воїни, їх називають російські, коли Росії ще не було. І це сплюндрування історії, воно повторюється весь час, і врешті-решт вдалося вже пояснити більшості росіян, громадян Росії, 85%, що в Україні перемогли фашисти, нацисти, бандерівці, і всі вони водночас і русофоби, і антисеміти, хоча серед них є чомусь і росіяни, і євреї. Я не хочу, щоб окупована територія Луганської і Донецької областей повернулася до України разом з тим ватним населенням. Тому що це прорадянське населення, вибачте мені, воно не може жити в Європі. Воно хоче жити в Радянському Союзі. Воно ще не готове для нормального життя. Нехай поживе трохи за російських умов Росії, яка буде поступово йти в піке, і потім тільки діти, вони зрозуміють, що таке свобода, що таке воля. З іншого боку, ми маємо пам'ятати, на території Луганської області, та й Донецької теж, є райони, де 80% населення абсолютно проукраїнські. Це українські села. Це люди, які мислять, і їх здавати не можна. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, ніхто не веде війни проти росіян. Ведемо боротьбу проти останньої імперії, яка є нащадком Радянського Союзу,
яка є нащадком традиції тоталітаризму від фашизму до сучасного російського імперіалізму. І ця боротьба, вона колись стане добром, зрозуміється, і росіяни. Але зрозуміють вони тільки після 45-го року. Знаєте, німці все зрозуміли після травня 45-го року. Буде свій 45-й і для Росії. Ми витримаємо. І витримаємо саме завдяки українському народу, його духовній силі і завдяки вам.